Спочатку карантину. В українських тюрмах та СІЗО заборонили побачення, а у передачах часто відмовляють, кажуть родичі ув'язнених та правозахисники. Крім того, до установ не допускають духовних осіб. Свій протест проти цього вони провели перед адміністрацією Державної пенітенціарної служби в Одеській області. Там кажуть, аби вирішити ці проблеми, вже розробляють спеціальні інструкції, включаючи обов'язковий двотижневий карантин, але все це повинні узгодити в столиці. Це наявність приміщень, це наявність тестувань, це проведення тестувань в закладах охорони здоров'я, це допущення динаміка температурного скринінгу, це наявність відповідних тестів тих осіб, які прибувають на побачення, зроблених не більше, ніж за 3 дні, і такі інші заходи. Про складність передати продукти в адміністрації не чули. Кажуть, проблем з цим немає. Усі передачі проходять випромінювання ультрафіолетом. З майже 4 тисяч ув'язнених півдня України немає жодного інфікованого, запевняє чиновник. Цим словам правозахисники не вірять і навіть розповідають, що родичам, які повинні були протестувати, телефонували з тюрми. Об этом мероприятии узнало руководство этой системы. И все, будем так говорить, негласно заключенные, которые, родственники которых изъявили желание сегодня сюда прийти, были предупреждены. Оставьте своих родных в покое, пускай они сюда не ходят и никаких акций не создают. Однак декілька родичів усе ж з'явились. Люди кажуть, що побутові відправлення пропускають, а з харчами дуже складно. Востаннє своїх рідних вони бачили декілька місяців тому, та й то неофіційно. Аби це було частіше, люди готові дотримуватись карантинних обмежень. Зустрічалися приблизно 3 місяці назад. Значить, це було, опять-таки, не официальное свидание, а по просьбе, значит, матери, по просьбе родственников, значит, выделили определенное время, чтобы увидеться и узнать о его состоянии здоровья. И можно решить этот вопрос путем предоставления определенных медицинских справок. Правозахисники також вимагали, щоб за порушення дисципліни конкретними засудженими не карали усіх інших. За їхніми словами, така практика дуже розповсюджена в українських тюрмах. Так, нещодавно в Сокирянській колонії Чернівецької області за виявлені у 2 ув'язнених наркотики покарали всю колонію. Засуджених декілька годин лежачи тримали на асфальті.